сьогодні набагато більша сума грошей вміщується на маленькій пластиковій картці. Шикарний будинок біля моря з величезним басейном, більярдною кімнатою, шашличною. Загалом, ну просто мрія. Стало понятно, що це розвод. Вообще у человека ноль вопросов, сразу готова мне полную сумму кидать. Это было всегда легко доступно, что я могла спокойно на какой-то вечеринке, мне резко нужны деньги, и я просто в телефоне это делаю, буквально через полчаса у меня уже есть какая-то тысяча. А навіщо ця інформація взагалі потрібна? Щоб придова комісія змогла вам віддати грошовий приз прямо в руки. Як ми всі представляємо сучасного злодія? Напевно, величезний чоловік з татуюваннями на тілі і страшним обличчям. Зовсім навпаки. Найчастіше це непримітний типовий містянин, а нерідко навіть дівчата з милими янгольськими голосами, які будуть вам навпаки імпонувати. Яким же чином вони промишляють свої афери? Звичайно, через наш улюблений інтернет. Протягом останніх років торгівля у мережі стрімко розвивається. Для всіх вже не новина, що покупки в мережі з кожним днем все більше набувають популярності. Не відстають від цього розвитку і шахраї. Кожен день зловмисники розробляють нові інструменти для отримання доступу до персональних даних користувачів. У цьому випуску ми розповімо вам про найпоширеніші види інтернет-афер і способи, як їм протистояти. Час, коли люди носили товсті гаманці у кишенях, залишився у далеких 90-х. Сьогодні набагато більша сума грошей вміщується на маленькій пластиковій картці. Адже як це зручно прийти додому, сісти за комп'ютер або взяти телефон та купити товар, який знаходиться у іншому місті або ж навіть континенті. Однак зворотньою стороною такого комфорту є великі ризики не тільки отримати неякісний товар, а й втратити наявні кошти на рахунку. Тому одне з найулюбленіших місць, де знаходяться тисячі шахраїв, є платформа онлайн-оголошень. Саме на сайтах купівлі-продажу вони маскуються найкраще. Бо все, що у постраждалих тут може залишитися, це переписка на екрані. А ось заманюються аферисти саме шарою. В них ціни набагато нижче ринкової. Якщо ціна, пропонуємо вам, дуже низька, так, це вже, скажімо так, є одною з рис, що це шахрай, який хоче заволодіти вашими грошовими коштами шляхом того, що ви будете надсилати йому передплату часткову або повну. Якщо за цей товар не потрібно відправляти грошові кошти наперед, то тому чому б ні, ви нічим не рискуєте. А якщо це так, то завжди треба звертати на це увагу. І незважаючи на те, що прикладів викриття лжепродавців і клієнтів повно в інтернеті, і про їх схеми знає мало не кожен підліток, щодня знаходяться ті, хто попадається на давно відомі прийоми шахраїв. Мета аферистів – отримати предплату чи повну суму за неіснуючий товар від покупця, після чого просто зникнути. На подібне шахрайство і потрапила людина, що наважилася розповісти нам свою історію. 3 місяці тому Роман хотів зняти будинок на декілька днів, тому почав свої пошуки на різних сайтах оренди нерухомості. І ось згодом він знайшов нарешті той самий варіант. Шикарний будинок біля моря з величезним басейном, більярдною кімнатою, шашличною. Загалом, ну просто мрія. А головне – за прийнятною ціною. Привіт, Рома. Знаю, що ти став жертвою одного з найпопулярніших на сьогодні видів інтернет-шахрайств. Розповідай, що сталося. Мы списались с владельцем, он начал просить залог 2000 гривен. Мы подумали, о, 2000 гривен как-то дороговато. Мы так, в принципе, и написали, дороговато, давайте сначала дом посмотрим, а потом мы скинем вам залог. Он согласился, сказал, что у него
через 3 дня выселяются как раз гости, и через 3 дня он как раз может нас принять, но у него забито достаточно много дат, и если мы хотим все-таки снять этот дом, все-таки лучше оставить залог, так или иначе у нас есть данные, на которые мы кидаем деньги и тому подобное, он скинул документы даже на дом. И ось настав день Х, зустріч з власником і огляд будинку. Ну і, звичайно, як за стандартною схемою, на дзвінки вже більше ніхто не відповідав. Роман вирішив відвідати адресу, яка була вказана на сайті. Але і тут нестикування. Будівля, яка була на фото, виглядала зовсім інакше. І в ній проживали абсолютно інші люди. Я вирішив загуглити фото з дому. Можно проверять фотографии, как вы знаете, в интернете. Я загрузил фотографии с этого сайта бесплатно, засунул их в Google. И Google мне выдал десятки вариантов этого дома, который находится в Архангельске, в Закарпатье, в Кривом Роге и так далее. То есть стало понятно, что это развод. Як же працює вся ця схема? Адже продавець зв'язувався з покупцем по мобільному і навіть скидав свої паспортні дані. На сьогоднішній день навіть це не є перешкодою для шахраїв. Мабуть, багатьом відомо, що в інтернеті є тіньові форуми, на яких можна купити буквально все, в тому числі і фейкові особисті дані. Звичайно, від шахрайства не застраховані і продавці товарів. Для цього аферисти використовують ті ж самі майданчики купівлі-продажу. За схемою зловмисник видає себе за покупця та проявляє бажання купити товар чи послугу. Тоді ж надсилає посилання на чек, який продавець повинен перевірити. Йому чомусь потрібно ввести дані банківської картки для отримання грошей за товар. Зазначу не лише номер картки, а й інші дані, що має знати лише її власник. Однак за посиланням, як правило, ховається фішинговий ресурс. І він може бути дуже схожий на офіційний сайт майданчику оголошень. Замість одержання грошей, продавець передає дані банківської картки зловмиснику, а він вже розпоряджається ними. Ми знайшли людину, яка зіткнулася з подібним шахрайством. Вона розповіла, як ледве не стала жертвою кіберзлочинців. Написала мне девушка, очень как-то быстро начала мне про оплату писать. Скиньте карту, я вам оплачу. Обычно люди задают вопросы, как проходят занятия, чему обучают, можно ли заниматься, если нет данных. Тут она сразу, скиньте карту, я оплачу сразу. Окей, кидаю карту, она пропадает на час. Через час она мне пишет, перевод из-за границы недоступен, отправила чек. И ссылка, там, где фигурирует привод 24. Я смотрю на эту ссылку и думаю, нет, ну что-то тут не так, не может быть так просто. Почему недоступен перевод из-за границы? Мне переводили деньги из-за границы, не возникало никаких проблем вообще совершенно. Наталя пояснює, що в першу чергу потрібно звертати увагу на доменне ім'я. Якщо в ньому є будь-який зайвий символ, наприклад, крапка, буква та інше, то це вже є явною ознакою, що перед вами шахрайська пастка. Чому ти вирішила, що з цим посиланням щось не так? Потому что там были в ссылке очень непонятные какие-то символы. Приват 24, сайт, на котором реально авторизация, официальный сайт банка, он так не выглядит. Там какие-то буквы непонятные, подозрительные. Плюс она сразу мне написала, ну вы просто авторизируйтесь и все. И написала, если будут вопросы, пишите, какие у меня могут возникнуть вопросы к получению своих денег. Ну, то есть сразу было понятно, что что-то не так. Плюс очень быстро про оплату написала. Вообще у человека ноль вопросов, сразу готова мне полную сумму кидать. Ну обычно так не бывает. Виявити кіберзлочинця буває дуже важко. У досвідчених шахраїв продумано все до дрібниць, адже вони так само йдуть в ногу з часом. Більш того, не треба бути хакером, аби зламати ваш ID. Ви й оком не встигнете кліпнути, як самі відправити свої кровні злочинцям. Основними їх інструментами є саме навички комп'ютерної грамотності, знання схеми віртуальних платежів, ну і найголовніше – психології людини. Ми знайшли ту, яка безпосередньо займалася шахрайством в інтернеті. І, незважаючи на те, що це не хакер, вона добре знає, як розмовляти з людьми. Ми створили магазин одежди, і в інстаграмі спочатку ми просили предоплату якусь маленьку, і потім просто блокували. Потім ми вирішили, що це дуже мало. І, во-первых, ми спочатку розкрутили наш інтернет-магазин в тому ж інстаграмі, а потом мы перебрались на другие сайты, например, OLX
И там уже больше просили и предоплату, и намного больше объявлений. І це приносило, ну, много денег. Відзначу, цій дівчині всього 17 років. Основний принцип інтернет-шахраїв сфокусований на раптовості дій, довірливості і неуважності жертви, в незалежності від віку. Якщо ці пункти збігаються, то аферистові на реалізацію задуманого плану буде досить і 5 хвилин. Это я спокойно могла делать и через телефон, и через компьютер. То есть это было всегда легко доступно, что я могла спокойно на какой-то вечеринке, мне резко нужны деньги, и я просто в телефоне это делаю, буквально через полчаса у меня уже есть какая-то тысяча. Так як уникнути небезпеки? В інтернеті працює правило взаємної недовіри. Тобто будь-яка людина, яку ви не бачите, з якою ви не можете укласти договір, у якої ви не можете перевірити документи або паспорт, вона за визначенням повинна розглядатися вами як потенційний аферист. Вам потрібно пам'ятати, що інтернет – це величезний шахрайський портал, у якому використовують багато різних маніпуляцій на довірливих людях. Тому ні в якому разі не відправляємо предоплату, паспортні дані, паролі банківських карток тощо. Але, на жаль, такі способи афер, що ми розглянули, не єдині. Щоб обдурити чесного громадянина, шахраї використовують не тільки інтернет-майданчики, а й мобільні телефони. Тобто там, де немає прямого контакту. Ще одним популярним методом виманювання грошей став вітальний дзвінок. В ньому представник якоїсь організації повідомляє вас про виграш кругленької суми. І це незважаючи на те, що ви не купували лотерейний квиток чи брали участь у якихось розіграшах. Одна з зіткнувшихся з цим надала нам телефонну розмову з представниками подібної організації. Доброго дня, компанія. Мене звати Олександра. Скажіть, як я можу до вас звертатися? Надіжда. Дуже приємно з вами познайомитись. Поясню, з якого приводу вам зателефонували. Наразі до вас звертається представник компанії з приводу статусу переможця. Я вітаю вас. Ваш номер телефону було генеровано випадковим набором цифр комп'ютерною програмою. Ваші дані необхідно зареєструвати. Для того, щоб призова комісія мала можливість з вами зв'язатися та пояснити деталі отримання призу. Як тільки ви починаєте сумніватися в цьому виграші, консультант запевнятиме, що вони працюють десятки років на території України, і якби це було шахрайство, то компанія не протрималася б стільки на ринку. Ми вирішили ознайомитися з інтернет-сайтом цієї компанії. Як же тут все райдужно. Більше десятка відеозаписів, де звичайні на вигляд люди отримують свій приз, та фотографії щасливчиків з роздрукованими на кольоровому принтері сертифікатами, що ніби підтверджують свій виграш. А от що буде далі, коли щаслива від новини про халявні гроші жертва погоджується стати володарем виграшу? Так як людина на попередньому записі не повелася на аферу, я вирішила сама зателефонувати до компанії і пройти реєстрацію. Мені прийшло смс-повідомлення про виграш. Ну що ж, тоді дзвонимо. Так. Доброго дня, компанія. Мене звати Марія. Чим я можу вам допомогти? Добрий день, Марія. Скажіть, на мій телефон надійшло смс-повідомлення про те, що я стала переможцем і виграла 400 тисяч гривень. Це дійсно правда? Як я можу до вас звертатись? Діана Миколаївна. Дуже приємно з вами познайомитись, Діана Миколаївна. Далі я вам пропоную пройти реєстрацію, щоб з вами надалі змогла зв'язатися призова комісія з приводу вашого виграшу. Ну що ж, давайте спробуємо. Діана Миколаївна, скажіть, будь ласка, ваше прізвище. Альбітар Діана Миколаївна. Я тут перерву цей нудний процес реєстрації і коротко перекажу, які дані у мене запросили. Дату народження, область проживання, поштовий індекс та місце проживання. А навіщо ця інформація взагалі потрібна? Щоб призова комісія змогла вам віддати грошовий приз прямо в руки. Звісно, я назвала вигадану адресу, після чого мене успішно зареєстрували. З вами зв'яжуться найближчим часом. Ще раз вас щиро вітаю. Чекайте дзвінка. До побачення. До побачення.
Ну що ж, тепер будемо чекати звісточки від так званої призової комісії. Подивимося, що вони нам скажуть. Пройшла доба, і мені вже подзвонили з призової комісії. Я сказала, що не можу говорити, і передзвоню, коли буде вільний час. Ну, звичайно, щоб всю розмову зафіксувати. Поїхали. Так. Алло? Доброго дня. Мені сьогодні дзвонили представники вашої призової комісії. Так, у нас зафіксован ваш номер телефону. Я так розумію, Діана Миколаївна? Так, це я. Вам треба на статус переможця. Ви дійсно можете виграти приз 400 тисяч гривень після підтвердження цього статусу. Для підтвердження вашої згоди вам необхідно зробити і оплатити замовлення. Крім цього, сьогодні наша компанія дарує вам 200 гривень і безкоштовний подарунок на ваш вибір. Бажаєте зараз підтвердити ваше право та отримати 400 тисяч гривень і отримати подарунок? Так, я вже і є переможцем, чи не так? Так, Діана Миколаївна, ви стали переможцем. Далі мені почали розповідати про те, що я повинна купити у компанії ну хоч щось для підтвердження статусу переможця. Будь-що. Звісно, я нічого не купувала і не буду купляти. І нікому передзвонювати також не буду. Бо ми ж з вами знаємо, що це шахрайство. А от для тих, хто чіпляється на їх гачки, існує продовження цієї історії. Якщо ви вже погодились на їх пропозиції та купили товар, в посилці ніяких грошей не буде. Далі вони вже не перестануть дзвонити і проситимуть купити в них ще і ще. Телефонують вони всім поспіль. І нехай наживку за ковтою далеко не кожен, шахрайський бізнес активно розвивається. І ця історія не про дурних або розумних. Справа в подачі наданої інформації. В разі, якщо ви все ж таки потрапили на гачок афериста, вам потрібно повідомити про це та звернутись до поліції. Далі будуть вже працювати професіонали своєї справи. Зателефонувати до кіберполіції або до поліції, або прийти на особистий прийом і повідомити все це. Також, якщо у вас зберіглася якась інформація стосовно сайту, на якому ви намагалися щось купити, або телефон, рахунок, на який ви відправили гроші, будь-яка інша інформація, яка може ідентифікувати особу. Найсумніше, що людей, які на це ведуться, чимало. І вік тут зовсім не грає роль. Жертвою кіберзлочинців може стати будь-хто. Трапляється і так, що шахраям попадається настільки добре піддатлива психологічній обробці людина, що нею вдається маніпулювати кілька діб, а буває навіть і тижнів, поки гроші на картках не закінчаться. Тому для того, щоб не стати жертвою шахраїв, треба дотримуватись деяких правил. Купуй та сплачуй лише на перевірених сайтах. Надай перевагу післяплаті. Для онлайн-шопінгу заведи віртуальну картку і переказуй на неї тільки ту суму, яка потрібна для оплати. Не повідомляйте термін дії картки, CVV-код, тобто ці три цифри, що позаду, та пін-код. У разі купівлі на сайтах онлайн-оголошень обговорюй всі деталі угоди тільки в чаті цієї платформи та не переходь на інші месенджери. Перевіряй правильність назви сайту. Один непомітний символ на панелі адреси може означати, що ти потрапив на фішинговий сайт. Тому будьте пильні і попередьте своїх рідних, що безкоштовний сир буває тільки в мишоловці.